Бюджет села Тарнівці зовсім невеликий, хоч населений пункт і славиться своїми яблуневими плантаціями, великих прибутків фермерські господарства в сільську казну не приносять. Голова села каже, із потужними заводами або автозаправками громаді не пощастило, а тому на розвиток населеного пункту коштів нема. А от після об'єднання перспективи цілком реальні. На даний момент розвиваються тільки ті, де є досить потужні проїзні шляхи, де є розвинута інфраструктура, де трошки розвивається виробництво, заправочні станції. Громади, які трошки в стороні від основних шляхопроводів, вони трошки відійшли на задній план і розвиток як таковий не відбувається. Об'єднатись громада Тарнівців планує зі Сторожницею та Холмком, а також селами, які відносяться до їхніх сільрад. Пакет документів відправили в область на розгляд ще 27 січня. Сподіваючись на позитивний висновок, готували папери вкрай прискіпливо. Місцеві переконані, створення спроможної громади піде лише на користь людям. Хоч село Холмок самодостатнє, живе переважно за рахунок акцизу з АЗС, після об'єднання зможуть отримувати коштів ще більше. На території сільської ради знаходяться два великі потужні заводи – «Дзюджебіл» і «Ядзакі». Прибутковий податок, який залишається лише частина, інша частина йде в області, в район. При тому, що нам посчитали, якщо ми об'єднаємося, то лише наша громада отримує 24 мільйони прибуткового податку. Посчитали нам, що наш трьох громад, якщо ми об'єднаємося, наш бюджет буде взагалом 64 мільйони. За кошти, які зможуть отримувати, планують в селах відремонтувати дороги, замінити застарілу водопровідну систему. Також у планах інші роботи з благоустрою. Втім, у відповідний термін громади отримали відповідь з області, яка їх, м'яко кажучи, розчарувала. Документи голова ОДА повернув на доопрацювання. Будемо збирати знову громаду села, будемо звертатися і в Кабінет міністрів, і в Верховну Раду будемо йти, далі рухатися, тому що за краще майбутнє треба боротися. Вагомих аргументів, чому не дає згоду на об'єднання, губернатор не назвав. За словами Сторожницького голови, причини на це просто немає. Та місцеві зупинятись не збираються. Кажуть, свої права будуть відстоювати, незважаючи ні на що.